Працівники ДАІ долучилися до благодійної акції «Врятуй дитині життя». Вони взяли кров для онкохворих дітей. Подробиці у сюжеті сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Кров для онкохворих дітей 3 листопада здали працівники обласного управління Державтоінспекції. Здати кров у порятунок життя є доброю традицією для працівників ДАІ області. Неодноразово працівники ДАІ Тернопільської області здавали кров для бійців АТО, які отримали поранення під час несення служби на сході України. Також здавали неодноразово кров для дітей, які отримували поранення під час дорожньо-транспортних пригод. І сьогодні стартувала в Тернопільській області акція «Врятуй дитині життя». Працівники ДАІ свідомо прийняли це рішення. Здають кров для дітей, які хворіють онкозахворюваннями. Лікарі станції переливання крові кажуть, що кожна крапля крові зможе врятувати не одне життя. Бо від наявності потрібної групи залежить життя не однієї дитини, яка потребує допомоги. В такий складний для України час знаходяться люди з доброю душею, які сьогодні відгукнулися на потреби онкохворих дітей. Не досить того, що і так обстановка складна, а тут ще й хвора дитина в сім'ї. Це страшно. Але знаходяться добрі люди, які прийшли сьогодні здати до нас кров. Це працівники Державної автоінспекції. Низький їм уклін і шана. Приходьте, не залишайтеся байдужими до чужої біди.